Лобове зіткнення у заводському районі Запоріжжя. На вулиці Демократична не розминулися Кія і ВАЗ. Постраждали обидва водії. Що саме стало причиною аварії та наскільки серйозні травми у госпіталізованих? З місця події – оперативна Маргарита Компанієць. Ось тут відбулося лобове зіткнення автомобілів «Лада» та «Кія». Це місце є одним із багатьох у списку концентрації ДТП у нашому місті. Тож водіям слід бути більш уважними на дорогах. Тим паче, що сьогодні йде сильний дощ і дорога стала зовсім слизькою. За попередньою версією патрульних, водій «Пріори» перевищив швидкість, не впорався із керуванням на слизькій дорозі та вискочив на зустрічну смугу. І там відбулося пряме зіткнення із «Кія». Есть вероятность, что данное транспортное средство двигалось по встречному потоку оттуда вот туда, не справился с управлением автомобиля и пересек двойную сплошную, вышел на встречку и произошло ДТП. Подозреваем, что было нарушение скорости, скоростного режима и плюс погодные условия. Обидва водії отримали серйозні травми. Їх забрала швидка. Сказали, что у обоих водителей получается закрыта черепно-мозговая травма, у водителя у «Приоры». Получается перелом ребер, подозрение на перелом, также забой грудной клетки и что-то с ногой, забой или перелом, неизвестно. Наразі усі деталі аварії встановлюються. На місці події працював слідчий. Обидва автомобілі евакуйовано.